Від важної смерті, будь таким, яким Бог тебе знав. І вогня, як навколо світає, не шукай вечорами, і у мене єдина тільки ти. То є бистрая вода синєї. То є бистрая вода синєї. Ще раз. То є бистрая вода синєї. Дякуємо, Харків! Слава Україні! Я так сказати, стараюсь бути чоловіком слова. Я хочу сказати, що в мене вже стільки міст героїв, які попросили про це, що в мене вже буде два альбома. Чи три альбома цих пісень. Я вам точно обіцяю, що пісня про перемогу і переможні концерти будуть і на Металісті, і на інших класних місцях. Ми ж з вами не просто поспіваємо, а зрадіємо справді. А поки що я бажаю нам всім терпіння. Перемога за нами, але за неї ще треба боротися. І побажаємо удачі нашим хлопцям на передовій, які захищають нас день і ніч. Вони самі найбільші герої. Слава Україні! Герої! Саме так, бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде взята наша висота.